Наше місто регулярно допомагає захисникам українського фронту. Цього разу Кременчук передав маскувальні навіси, які захищатимуть від ворожих безпілотників самохідну артилерійську техніку наших військових на передовій. Елементами такого навісу є сталевий каркас, поверх якого натягнута закамуфльована металева сітка, яка і протидіє ворожим ланцетам. Отримуємо сьогодні майно для виконання бойових завдань для відсічі агресії Російської Федерації. Дане майно нам послугує для захисту від FPV-дронів і боєприпасів. Дякуємо за допомогу місту Кременчук, вашій громаді. Сподіваємося на дальнішу співпрацю. Ці металеві конструкції багаторазового використання є універсальними та легкими у встановленні, а отже надійно слугуватимуть нашим хлопцям і дівчатам на передовій. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.